Оновлене інфекційне відділення у Хуській ЦРЛ вже зовсім скоро відчинить свої двері для пацієнтів. Оглянули інфекційне відділення в Хуській центральній районній лікарні. Як бачимо, в дуже хорошому стані проведені роботи, якісний матеріал. Сьогодні вже практично закінчено і пацієнти вже зможуть тут перебувати. Лікарня передбачена для розміщення 30-35 пацієнтів. Завдячуючи ініціативі народному депутату Валерію Лунченку і команді адміністрації військової обласної Білецького Мирослава, а також місцевої влади, цей проект реалізований. Провести реконструкцію та повністю оновити палати вдалося за півтора року. Сьогодні у відділенні повністю нові ліжка, заклад також забезпечили медичним устаткуванням та всім тим, що необхідно для надання послуг. Сьогодні мені надзвичайно дуже приємно, що ми відкрили практично нове інфекційне відділення. Об'єкт удався дуже гарно, дуже гарний. Навіть у нас є в підвальному приміщенні місце, якщо у нас часто зараз виникають повітряні тривоги, де люди зможуть спуститися, і хворі, і обслуговуючий медичний персонал. Це дуже здорово. Ми також несли свою посильну ношу, порядка 3,5 мільйона гривень з місцевого бюджету. Це ми в три етапи давали, бо перш за все треба було людям зарплату, енергоносії і інші речі. До відновлення відділення перебувало не у найкращому стані. Проте сьогодні відповідає європейським стандартам. До реконструкції стан відділення був поганий, чесно кажучи, умов не було для пацієнтів комфортних. Після ремонту стан прекрасний. У нас так само є буксовані палати, де ми можемо ізольовувати хворих з різними інфекційними захворюваннями. В кожній палаті є окремий туалет, душ, тобто нема пересікання інфекцій. Ну і взагалі стан не порівняти з тим, який був. У відділенні розгорнуто 30 ліжок, які забезпечені централізованим киснепостачанням. До складу відділення входить блок інтенсивної терапії на 6 ліжок. Усі ліжка функціональні, укомплектовані приліжковими моніторами, інфузоматами та аспіраторами. Дане відділення є типовим, тобто одне з двох типових в Закарпатській області. Передбачено, розгорнуто в даному відділенні 36 ліжкомісць. 6 ліжок – це є ліжка інтенсивної терапії для тяжкохворих або середньої важкості. Десь 16 ліжок є дорослих і 14 ліжок – це дитячі. Ну, на даний період завершені повністю всі будівельні роботи. Ми знаходимося на стадії подачі документації для введення даного об'єкту в експлуатацію. Тобто, я думаю, 2-3 неділі і ми зможемо вже фактично запускати роботу в даному відділенні. Покращення умов у медичних закладах є пріоритетним завданням, зазначає народний депутат України Валерій Лунченко. Сама ідея відбудови інфраструктури медичної нашої інфраструктури нашої Хуської центральної районної лікарні виникла у 2019 році. Ми взяли собі за амбітну ціль за 5 років відбудувати всю інфраструктуру. Звичайно, потім війна внесла свої корективи. Було непросто, але кошти були передбачені в державному і місцевому бюджеті, дякуючи голові обласної державної адміністрації, який знайшов можливості і механізми профінансувати даний об'єкт. Ми сьогодні маємо можливість його відкрити. Звичайно, це є дуже важливий об'єкт в цілому, не тільки для Хущини, для всього регіону. Ми на цьому зупинятись не плануємо. Подальші плани наші проекти, які ми запланували, обов'язково будемо реалізовувати. Загалом на реконструкцію відділення було витрачено 20 мільйонів 275 тисяч гривень. Вартість його складала близько 20 мільйонів, 10 мільйонів були виділені з державного бюджету, інші 10 мільйонів гривень були виділені з місцевого та обласного бюджетів. Відповідно, досить дуже добре справилися. Відділення вже готове приймати пацієнтів з інфекційними захворюваннями та забезпечити їх гідними умовами перебування.